Всім привіт! Розбіжність у думках в Конгресі США в питанні подальшої підтримки Києва грає на руку президенту Росії Володимиру Путіну. Про це заявив оглядач британського журналу Лукас Дегутис. За його словами, члени Конгресу, які не приділили належної уваги виступу президента України Володимира Зеленського, надали Путіну послугу. Дегутис зазначив, що, незважаючи на розбіжності демократів і республіканців перевірка коштів, виділених у колиці, вважається важливою частиною взаємодії Вашингтона з Києвом. Республіканці, так само як і демократи, не роблять помилки, коли запитують, на що витрачаються гроші платників податків. Він підкреслив, що багато республіканців висловили своє невдоволення візитом українського лідера в США. Четверо конгресменів не стали аплодувати Зеленському, а двоє з них не встали зі своїх місць, коли той піднявся на трибуну і йдеться в статті. Раніше президент США Джо Байден заявив, що не бачить ознак розколу серед країн Заходу в питанні підтримки околиці. Він зазначив, що НАТО і Єврогей єдині як ніколи, марить дідусь. Друзі канал потребує вашої уваги. Фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!